"Народний фронт" вітає схвалення конституційних змін щодо євроатлантичної інтеграції. Це виконання ініціативи Арсенія Яценюка. Лідер "Народного фронту" ще 28 червня цього року виголосив цю ідею. Ми готові остаточно проголосувати цей законопроект якнайшвидше. За даними соціологічних опитувань, понад 60% українців підтримують вступ України до НАТО. Це підтвердження сталої тенденції, яка виявилася ще з 2015 року. Після початку російської агресії українці чітко зрозуміли, що НАТО гарантує своїм членам мир і безпеку. Євроатлантична інтеграція України – це безальтернативний, незворотній курс. Цей курс розпочав прем'єр Яценюк ще в 2014 році. Пам'ятаєте, скільки було скептицизму, коли говорили, що Україна отримує безвіз з Євросоюзом? Тепер, нарешті, після того, як ми з вами виконали план дій, який був розроблений урядом Яценюка, 144 законів, підзаконних актів, Україна отримала омріяний безвіз, і всі наші громадяни вільно подорожують країнами Європи. Шановні колеги, на конституційному закріпленні не можна зупинятися. Мету вступу до НАТО і ЄС треба виписати не лише в Конституції, а й до конкретних законів, яких мають бути план, графік і перелік відповідальних за отримання виконання плану дій НАТО щодо членства, статусу країни-кандидата ЄС тощо. Народний фронт вимагає цього вже рік. Ми з вами виконали домашнє завдання щодо безвізу. Ми повинні погодити з нашими партнерами, країнами-членами Альянсу, план дій щодо членства України в НАТО. І ми його таки виконуємо. Ми отримали безвіз, ми отримаємо членство в НАТО і ЄС. Дякую.